28 квітня під стінами Смілянського міського виконавчого комітету зібрались приватні підприємці, що займаються торгівлею на Центральному та Шевченківському ринках у Смілі. Вони сформулювали лист до міського голови, де поставили свої підписи. Тяжкі часи економічних реформ, які породили масове безробіття. Ми нічого не просили у держави, а самі взялися забезпечувати свої сім'ї та наповнювати бюджет податками. На власний розсуд ми вклали власні заощадження в товар, викупили торгові місця на ринку, оплачуємо охорону, створюємо робочі місця для реалізаторів ринку, платимо податки, чим підтримуємо бюджетну сферу, тих же вчителів, лікарів і так далі. Запровадженням карантину представники малого та середнього бізнесу опинилися в нерівних умовах з торгівельними гігантами. Супермаркети, такі як «Епіцентр», спокійно працюють, так само, як і великі продуктові магазини, де відбувається скупчення людей. Більше місяця ми взагалі не працюємо, у нас давно закінчилися заощадження, а нам потрібно кожного дня годувати наших дітей, допомагати престарілим батькам. Наразі ми могли би реалізовувати свою продукцію біля наших торгових місць на центральному ринку, не допускаючи скупчення людей більше 10 осіб. Так, підприємці наполегливо просять відкрити всі ринки у Смілі. І з свого боку гарантують дотримання всіх вимог карантину. Твердять, вони народ дуже важкий на підйом, але ж спільна біда їх швидко згуртувала. А до дирекції ринку ви зверталися? Дирекція ринку підтримує нашу ініціативу. Він, в принципі, і подав цю ідею – зібрати підписи. Сказав, що буде виконком об 11, і ми підемо на сесію міської ради. Приватні підприємці в один голос запевняють, доведені до відчаю. Грошей не залишилося ні на що. Твердять, терпіли довго, далі вже не можуть. Про це намагались докричатися до керівництва міста. Щоб відкрили і промтовари, я особисто торгую медичним одягом. Ми теж хочемо жити. Зараз дуже потрібен, я стою закрита. І люди не зможуть, міняються зараз, розумієте, той влаштовується на роботу, той його звільняється. Зараз мій особисто товар дуже потрібен. І так багато підприємців пишуть в інтернеті, нема дитину зуть, нема дитину діть, розумієте. А ми ж теж хочемо жити, ну. І нам, нас турбує не тільки про... Аврора торгує, товари, торгує, так? Повністю. Прем'єра торгує, Аврора, носить труси. Господарочка, Дніпро, Дімтехнік, Красава, Бона. Всі господарчі товари торгують. Всі. Ми на відкритому повітрі. Ми можемо забезпечити, щоб не було у нас ніколи там бутики. У нас немає просто цих скупчень. Завтра це питання буде вирішуватися. І це питання, я запрошу тільки одне. Будь ласка, напишіть звернення в письмовій формі, щоб це от, ну, не давали повод. У сьомий кабінет здали. Зареєструйте його. Зареєструйте офіційно. Будь ласка, підписи. Деякі питання є, однозначно будемо вирішувати. Це рішається не на сесії. Депутати цього не рішають. Ви ж самі зрозуміли, що частина депутатів це і є ті магазини, які працюють. Чого місцеві власті нічого не зробили для того, щоб закрити магазини депутатів? Чого ви мовчите? Так же ми пішли до вас за народ. Зараз слухайте. Та відкрили, то закрили. Шановно, от зараз на хвилину. Та що маленько придавили. Давайте будемо правді дивитися. Ну то ми ж дивимося. Чого ви для цього нічого не зробили? Ми знали, що магазини працюють. Я ж скажу більше. Вони перевезли медицину. Зараз задовженості по зарплаті немає ні у кого. Ні у медиків, ні у кого. Ну якась колосальне кількість коштів, ми недоотримуємо бюджет. Сьогодні єдиний, хто не отримав зарплатню, це виконком. І ми. І ми нічого не заробили. Ми один місяць не отримали, а ми вже три не отримуємо. Послухайте. То що подождіть? Вам що не скажіть? Ви подождіть. Що нам ждати? Ви рішаєте. Вибачте мене. А що робить тим хворим підприємцям, які лікуються постійно? А зараз весна, зараз у всіх сезонне загострення. Вам свої ноги показати? Мені потрібно зараз лягати і лікуватися. За що мені лікуватися? Нам робити взагалі? Ми вже на грані взриву, ми вже все. У нас вже гроші покінчалися. Підніметься смілянський ринок? Тоді, а він підніметься. Ми вже всі на грані, ми просто на грані. Все. Понятно, що люди вже витягують вже все, що можна. Сиділи, ждали, ну вже терпіти нема чого. Вже просто треба відкривати і якось пристосовуватися до цієї житті. Поспілкуватися з підприємцями, яких на площі ставало все більше, вийшли секретар міської ради і міський голова. Ринок може відкрити Кабінет міністрів України. І якщо ви будете мене слухати, якщо ви дивитесь телебачення вчора, да? Сьогодні буде засідання Кабміну, і сьогодні, я думаю, що буде
Ви хочете послухати? Сьогодні, я думаю, буде прийнято рішення про відкриття нашого, не тільки нашого, всіх ринків по Україні. Якщо ви хочете лічне моє мнення, я за відкриття ринку, повірте мені. Всі за. Но повноважень у місцевої влади, яка сидить тут, немає. Відкрити ринок, повноважень. Як же ж немає, повноважень, кабінетів міністрів. А що в других городах є, а в нас немає? Да. Чекайте. Що в нас? Ми не на одній країні все живемо, чи що? Чому покажіть, мені? Будь ласка, якщо кабінет міністрів, місцеве врядування нас готове кормити, щоб ми сиділи. Я з вами, повірте. Що? Це дуже добре, ти людина, яка працює з речами, а ти людина, яка працює з Одежею. Що робити? Дитину як кормити? Що робити нам? Місцеве урядування, немає ніяких законів, що ми повинні сидіти вдома. Позакривайте все. Чому ти можна, ти мені? Черкас, що нам відмінили єдиний обмінний податок, а сміляни не прийняли на сесії цього. Скільки там працює це? Давайте ми вирішимо це питання, я навіть не знав. Як це ми не знали? Там вже прийняли це, а ви не хочете це прийняти. Я ж не Бог, я не все знаю, так як і ви не все знаєте. Чуйте, ви не знаєте, що нам Черкасах відмінили, а сміляни не знаю. А що ви знаєте взагалі? У мене я секретар ради, я працюю з депутатами. Це не мені обов'язки. Я просто ви ж тут у городі, ви ж не все за стільки цього города. Він кожен свої обов'язки виконує. Розумієте, чи ні? Дорогі мої, завтра засідання Кабінету міністрів. Якраз з цього приводу Зеленський сьогодні виступив і сказав, що на завтрашньому засіданні Кабінету міністрів прийметься рішення. Якщо вони навіть не приймуть, будемо приймати місцевого урядування. Тобто я буду брати на себе відповідальність, тому що ті ціни, які на сьогоднішній день гилять люди, підприємці, але ж це депутатські магазини. А ви можете на виконання написати звернення? Закриті магазини. Напишіть на виконання звернення. Ні, закрити не можемо. А що ж їсти? Ми ж дуже так живемо. Ми її відкрили цей магазин, мені треба заробити. І піти в них купити. А якщо я сама не працюю, як я можу? Ви розумієте, ми залишилися без грошей, без нічого. Ви пам'ятаєте, що я в перших числах, точніше, тільки почали карантин, я сказав, ні, давайте ринок попробуємо, щоб працював. Але ж відкрили люди. Не було там. Да, ні, не було людей. Ну ми ж там були. Чули? Ми ж там були. Я шановний голова. Я вам скажу так. У нас уже більше 5 років скуплення на ринку вообще нема ніякого. Ми гуляли 5 років. Ми вже не працювали, розумієте? У нас скуплення вообще нема. Нас якщо пройде, нас можна почекати. Клієнти по ринку, одні продавці стоять. Можна посчитати, навіть пальці остаються на руках, що отакі клієнти. Якщо один клієнт, два прийшло в день, то це дуже за щастя, розумієте? В результаті діалогу міський голова запросив підприємців обох смілянських базарів створити ініціативну групу, з якою він буде підтримувати зв'язок. Олексій Цибко запевнив, завтра рішення щодо діяльності ринків буде прийняте. Підприємці під своїм зверненням зібрали більше 200 підписів і твердять, це ще не межа. Просто не всі сьогодні змогли добратися в центр. Запевняють, у вирішенні питання відкриття ринків будуть іти до кінця. Потрібно шукати якийсь компроміс. Поліція, що була присутня під час зібрання людей, лише попередила про дотримання дистанції та поцікавилась метою зібрання. Дотримуватися заходів безпеки та режиму карантину. Не скупчитесь, будь ласка, це карантинні заходи для вашої безпеки. Уникайте скупчень людей. Одягайте захисні маски. Тримайте дистанцію у 1.5 метри.